Знайомство з розмаїттям Італії. Роза нас веде на таку громадську площадку. Вони розпочнуть. Що це таке? З пам'яток архітектури. Завдання – впізнати будівлі Риму. Лише за фото. Куди біжати, що робити, що іскати. Знайти. Як інопланетна тарілка. Невідомо що. One, two, кра-кра. Бо знайде. Куди біжати, щоб пам'ятник знайти. Три, і-го-го. Не знаючи мови. Я поняв, що я ніхто. Пригоди розпочато. Ну де мені його шукати? Світами з жаскарбами.